через до місця проводять конкурс на заміщення 120 вакантних посад суддів Верховного суду. Чому так оголосили нас на 20, потім знову будуть ще проводити на ще 80, тому що по закону має бути 200 суддів Верховного суду. Це тестування буде, перше тестування проходить 30 січня, потім, по-моєму, 3 лютого буде практичне знання. І реально закон передбачено, що до кінця березня має бути сформований Верховний суд. До формування Верховного суду абсолютно немає ніяких шансів, ніяких перспектив, що будуть почати якась літня робота по формуванню апеляційних судів. Я очікую, що так, як мої побачення, що раніше кінця року ми не отримаємо суддів до поповнення на наші апеляційні і в всій Україні. Тому що реально чомусь темпи такі низькі, я вже сказав, вони не проводяться паралельно. Сьогодні можна було паралельно проводити ці конкурси, але вирішили тільки почати Верховний суд формувати. І якщо сьогодні вони завершать, то це найближче поповнення може бути чекати тільки в кінці року до апеляційних суддів. Щодо місцевих суддів, ті справи, які передані Верховної Ради, матеріали стосовно суддів, значить, ті, які були закінчені, я думаю, що Вища Рада Правосуддя може місяць за два запустити їх в цю процедуру і буде вирішено питання з ними. А новий конкурс також десь рік може бути оголошено новий посад. Вирішено буде.